Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». На годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до новин. У кожному районі міста та області співробітники головного управління ДСНС України Миколаївській області організували рейди, аби попередити нещасні випадки на воді. Рятувальники за допомогою спеціального водолазного судна здійснювали патрулювання водної акваторії. Пройшли вздовж берегової лінії мікрорайону Намив, поблизу пляжу Стрілка та міської набережної. Під час рейдів рятувальники нагадували громадянам правила безпечної поведінки на воді. З містянами, які прийшли на відпочинок з дітьми, надзвичайники окремо поспілкувались про те, що не можна залишати дітей без нагляду, та розповіли, до яких наслідків це може призвести. Початку року на території області виникло 14 надзвичайних подій. Загинуло 7 людей, 8 врятовано. Зважаючи на те, що вже розпочнеться купальний сезон, систематично рятувальники проводять профілактичні заходи на узбережжях річок, ставків. Також рятувальники, аби запобігти травмування та загибелі людей на воді, спільно з представниками адміністрації Заводського району організували перевірку рятувальних постів на пляжі вздовж мікрорайону Намив. Аптечка, все, ну вон все лежить. Ще нічого не вішали, ще нічого. Для преси розложимо, покажемо, що воно. Що у вас уже у вас стільки. А подождіть, а документація так. Спеціаліст першої категорії. При проведенні рейду були перевірені рятувальні пости, їхня комплектація, проведення навчання матросів-рятівників. Перевірка показала, що в порівнянні з минулим роком проведена певна робота щодо покращення рятувальних постів. Також перевірялись у плавців-рятувальників відповідних посвідчень, які свідчать про проходження ними спецкурсів по рятуванню людей на воді. Через виявлені недоліки було складено відповідні акти та надано адміністрації об'єктів терміни щодо їх негайного усунення. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. 10 днів одночасно у Миколаєві та Херсоні тривав 20-й ювілейний фестиваль «Мельпомена Таврії». Прес-пікнік за його підсумками у неофіційній обстановці організували на літньому майданчику російського театру. Фестиваль у нинішньому році ювілейний, 20-й. І почали крутитися навколо цифри 20. 20 театрів, 20 вистав в одному місті, 20 в іншому. У наших колег у російському художньому академічному театрі, у нас в українському академічному театрі, ми таки провели по 10 вистав. Нас подивилося, я маю на увазі, в двох театрах близько 10 тисяч осіб. 7 країн брали участь на наших театральних майданчиках. Глядачі мали можливість дивитися спектаклі кожного дня з 17 по 26 травня. Не всі знали про те, що відбувається за лаштунками. Ми попросили для Литовського театру у Володимира Топчого потрібен хом'ячок. Хом'ячок в автобусі приїхав в український театр для виступів, а він повинен був приїхати в наш театр. Порівняно із минулорічним фестивалем змінився порядок підбиття підсумків. Особливістю 20-го ювілейного фестивалю «Мельпомена Таврії» стало те, що не визначали переможців. Головним підсумком назвали спілкування та обмін професійним досвідом акторів та режисерів різних театрів. У кожного з театрів, який брав участь у фестивалі, з'явилися нові творчі можливості. Зародилося дуже багато творчих зв'язків, враження, обміни. Португалія запросила до себе в гості можливі спільні проекти. Вже, як було заявлено, Іонас Бузиряускас, який виступив режисером вистави, за Мрожиком «Емігранти», привіз свій колектив. Показали «Маргарита», хороша, цікава робота, і ми вже уклали з ними таке творче співробітництво.
Нинішній фестиваль був спільним для Миколаєва та Херсона. Втім, Миколаєві вже замислюються над тим, щоб заснувати новий суто місцевий фестиваль. Фестиваль продовжен, фестивальне движення продовжиться. Нам треба задуматися. Фестиваль продовжився, фестивальний рух продовжився. Нам треба задуматися. Ми вирішили зробити таку паузу аналітичну, розумову атаку і народити свій фестиваль, не схожий на інші. Не похожим на другі. Тетяна Філіпова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.